Моторошна знахідка на узбіччі в Канаві. Між селами великий Дорошів та Зашків, що на Жовківщині невідомі у мішках скинули рештки тварин. Їх випадково побачили місцеві та не на жарт злякалися, адже у пакунках сховані голови свиней, кістки та навіть частини тушок. На деяких рештках екологи знайшли чіпи. За допомогою них, думають, і вдасться ідентифікувати горе-власника. На місце приїхала поліція, Держпродспоживслужба та еколабораторія. Тепер мають визначити межі забруднення та встановити, чи ці тварини загинули не від африканської чуми. Загалом таких мішків на узбіччі близько 30. Частина тих рештів була розтягнута дикими тваринами, так як ми маємо зараз велику небезпеку сказу, відібрати ту часу кістку для того, щоб провести аналізи і чи підтвердиться африканська чума чи ні. Ну, це важко буде, до 5 днів можна було відбирати ті всі аналізи, а це вже лежить, напевно, 2 тижні.